мечты в гор. Сегодня суббота. И с санчатами. Эй, Бухан, глядаш? Бухан, глядаш? Да. Ich dachte, ich hab's geil vom Kopf verloren. 1A plus blauer Rummel. Okay. Sonne. Прошу, вітру дворів, аби він не спав до днини. Нарешті я потрапив на цю гору. На вільних крилах, на кичері і в діброві, і дізнавсь, де моя мила Каріо. Зимові роза. Десь майже 900 метрів. Я містрі ріки і безкіни, і діброви, і шляхи мені покажуть. Чудова погода. Каріочі, чорні брови. Вітер. До тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, грію молоду. І сади цвіту для мене, як до тебе. Багато людей, всі з санчатами.
Зранку було мінус 8. Так, а це тренінг. Завтра ми туди підемо. Завтра ми підемо сюди. Раніше більш полога, так, а тому тут дітлахів тисячі. А внизу вже туман. Точніше, не вже, він туди був, але я спустився з гіру вниз, а тут туман. І навіть люди не здогадуються, що там на горі таке сонце.